Христися ти, Господи, героїчне явилося поклоніння, Бородителя голос свідчи тобі, усе звучало. Йордані хрестився ти, Господи, Господи, троїчне явилося поклоніння, оцінів, і голос засвідчив про тебе. Вода в ще такому зібраному вигляді звідси подається безпосередньо до міста, до наших городян, і освячена вода потрапляє в помешкання кожного нашого споживача. Таким чином, ті люди, які не мають можливості потрапити до церкви, це, в першу чергу, старші люди, можливо, які через певну хворобу чи з іншої причини не можуть вийти з дому, вони, тим не менше, мають можливість сьогодні отримати освячену воду.